80 будинків на Виноградарі цьогоріч отримують нові комунікації. На проспектах Порика, Правди і Свободи та на вулиці Світлицького нині триває капітальний ремонт магістральних трубопроводів. Як швидко комунальники обіцяють впоратися та за яку ділянку візьмуться на наступному етапі, розпитаємо в Евеліни Котлярової, вона на зв'язку зі студією. Евеліно, вітаю, тож ділися інформацією, яку тобі вдалося дізнатися. Вітаю, студія. Радію за тих мешканців будинків, які отримують нові комунікації, тому що справді постійно мали проблеми з цією ділянкою, постійно рвали труби. Хочу наголосити на тому, що кладуть тут труби європейського зразка. Ось я спеціально взяла до рук термоізоляцію, якою покривають ці труби. Вони такого ж діаметру, як і були, і взагалі майже нічим не відрізняються зовні. Однак вони більш економічні, тому що не мають ставатися пориви, і взагалі на них дають гарантію 50 років. А ось цей матеріал, який я показую, він захищає від втрати тепла. Також спеціально покривають ще іншим матеріалом, який захищає від втрати вологи. І відповідно також встановлюють там спеціальні датчики, які потім показують, де стався прорив. Тобто для того, щоб виявити, де стався прорив, не обов'язково повністю відкопувати цю трубу і розривати прям величезну ділянку. Можна буде одразу знати, де копати. Пропоную послухати про те, якого масштабу ці роботи проводяться. За останній час, за останні роки тут було багато пошкоджень, близько 60 пошкоджень за останніх 5 років. Тому цей трубопровід потрібно було поміняти, і зараз якраз проводяться ці роботи. Буде замінено близько 2 кілометрів трубопроводів на цій ділянці. Цей трубопровід забезпечує тепловою енергією в зимовий період і в літній період гарячою водою близько 80 будинків житлових. Але під час реконструкції ми основну частину будинків переключили на іншу магістраль, у нас була така можливість, і тому на період реконструкції без гарячої води залишається 4 житлові будинки і 2 дитячих садочки. Термін закінчення робіт – вересень місяць 2020 року. 2 кілометри – це, здавалося б, крапля в морі, однак це не так, тому що цього року до жовтня, до початку опалювального сезону, мають поміняти 100 кілометрів. Це, здавалося б, теж небагато, тому що 3 тисячі всього цих кілометрів у столиці. Однак починають міняти ті, які взагалі вже нікуди не годяться, які вже повністю відслужили свій термін. І, як наголошує міська влада, що якщо щороку міняти по 100 кілометрів, то, відповідно, за там, якихось 10 років уже повністю все оновиться. Ну, щодо цієї ділянки, то тут, звісно, перекопали сквер, 2 кілометри повністю через весь сквер проходять ці роботи і трошки там постраждали, можливо, дерева. Однак кажуть, що після 30 вересня все це вже будуть назад заривати і не буде й жодного сліду. А люди, відповідно, які постійно страждали від цих пошкоджень, вони нарешті заживуть комфортним життям. Ну і, звісно, будуть оновлювати також інші ділянки, які спеціальним чином перевіряють, ледь не рентгеном їх світять і потім уже знаходять, де саме треба ремонтувати. Ну, а ми будемо стежити, перевіряти, як же ці роботи виконали і повідомляти вам у прямому ефірі. Студія. Дякуємо, колего. Це була кореспондентка телеканалу «Київ» Евеліна Котлярова розповіла про ремонт магістральних трубопроводів на Виноградарі. Там нині замінюють 4 кілометри труб.